Щедрівки, костюмовані вертепи та грандіозні банкети. Святкувати старий Новий рік, або, як його ще кличуть, свято Василя та Маланки, наші пращури вміли здавна. В українських родинах зародилося чимало обрядів і традицій, які не втратили популярності до сьогодні. Що готували, в які прикмети вірили та як розважалися у цей день українці, більше про це знає Володимир Іванченко. Традиція святкувати старий Новий рік з'явилася через розбіжність юліанського календаря, за яким жили наші предки, та григоріанського, за яким нині живе увесь світ. Різниця складає 13 днів. Відтак, святкувати старий Новий рік українці починають у ніч з 13 на 14 січня. Зустрічати старий Новий рік наші предки почали ще задовго до хрещення Русі. Між собою свято нарекли щедрим вечором і придумали до цієї дати безліч обрядів. Головним було щедрування. З вранішньою зорею молодь виряджалася в національну одежу, брала до рук величезну зірку та рушала селом співати пісень. Бувало, ходили поодинці, але переважно посівали велелюдними костюмованими ватагами з вертепом. Він обов'язково складався з кота, цигана, журавля, ведмедя та кози. Остання в наших пращурів вважалася сакральним образом. Одягався хлопець козою, роги якимось чином там лампічили, і на чотирьох він там розігрував ціле дійство. Козу вбивав. Потім коза воскресала. Етнологи вважають відомі, що це історія про природу, про помираючу і воскресаючу природу, про регенерацію. Це нам, українцям, сьогодні дуже потрібно. Тобто сенс цього свята в відродженні. Увечері кожна родина влаштовувала святкову трапезу, розповідають етнологи. До столу господиня подавала локшину, вареники, млинці, вінегрет та запечене м'ясо. А незамінною стравою були калачі. На Василя випікався калач, який так і називався – Василі. Калачі Василі. І оці Василі повинні були бути дуже пишними. Їх викладали отак горою на покоті перед господарем. І за отими калачами мало не, діти не бачили свого батька. І в цьому був сенс. Тому що вони заходили до хати, мати питала, а де ж наш тато? Вони, ой, не видно. От дай Бог, щоб до наступного року тата не було видно за калачами. Пили на свято переважно узвар або горілку. Але ніколи не напивалися, бо ж надміру пиячити в цей день вважалося гріхом. Заборонялося також вголос вимовляти число 13, рахувати дрібні монети і давати гроші в борг. Адже подейкували, що без копійки проведеш увесь рік. Недопустимо на щедрий вечір було також лаятися з родичами чи сусідами. Дівчата ж після заходу сонця полюбляли ворожити. На що ворожили дівчата? На весілля. Хто швидше вийде заміж, хто куди вийде заміж, там і тин використовували для того, щоб ворожити. Там рахували ті стовпчики в верболозах, далі рахували зернятка в отих, що парна кількість, отже, цього року вийде заміж. Містяни говорять, гуляти старий Новий рік будуть, проте не з таким розмахом, як наші предки. Обмежаться посиденьками в колі рідних. 12 блюд наших завжди буде. Так, яких саме? Вареники. Що ми будемо? Блінчики. Зимні заготовки, помідорчик, огурчик. У що вдягатися у новорічну ніч принципового значення немає, додають астрологи. А от загадати бажання не завадить, адже є висока ймовірність, що впродовж року воно таки здійсниться. Очень класно загадувати желання касательно автомобіля, касательно какого-то обучения важного, получения какого-то удостоверения, которое подтверждает ваш, там, допустим, вашу ученую степень, либо водительское удостоверение в том числе. Вот такие желания, прежде всего, будут сбываться, если вы будете загадывать их в ночь с 13 на 14. На свято Василя та Маланки астрологи радять не сидіти на місці, а більше рухатися. Це має додати сил на весь наступний рік. Далекі мандрівки бажано перенести, а важку розумову працю, ділові зустрічі та хатні справи краще відкласти на завтра. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».